Вітаю вас! Мене звати Віталій, і я агроном, експерт компанії Макош. І як обіцяли, сьогодні ми поговоримо про такий важливий елемент, як кальцій, про його важливість для вирощування плодово-ягідних культур. Отже, кальцій регулює процес азотного та вуглецевого обміну, нейтралізує дію органічних кислот, регулює водний баланс клітин, посилюючи цим самим їх стійкість до посухи. Адже природа не передбачила той факт, що ми, люди, будемо зберігати плоди протягом багатьох місяців, що нам доведеться їх транспортувати на сотні, навіть тисячі кілометрів. У природі все простіше. Плоди достигли, пташки чи тварини їх з'їли, а насіння розповсюдилось природнім шляхом. Кальцій, що міститься у ґрунті, до плодів зазвичай потрапляє у останню чергу. Насамперед кальцій потрапляє для формування скелету, формування коріння, формування пагонів, листків. І лише в останню чергу він потрапить у плоди. Щоб отримати якісну продукцію, кальцій слід вносити позакоренево. Особливо важливо для кісточкових і зерняткових культур, щоб розчин потрапляв одразу на плоди. Тоді він буде засвоюватися саме там, де найбільше потрібен. До речі, у груш і яблунь є дуже цікаві закономірності. Плід, який утворився з королівської квітки, зазвичай містить на 20-25% кальцію більше, ніж інша завязь суцвіття. Чим більше у завязі утворилось насінин, тим більше в результаті плід отримає кальцію. Тому варто подбати про якісне запилення ваших садів, щоб отримати якісні плоди. На 1 гектар яблуневого саду потрібно 20 кг кальцію. Для груші потреба в кальції ще вища. Також дуже важливо, щоб співвідношення калію до кальцію було не вище, ніж 20 до 1. Лише тоді ми можемо розраховувати на отримання гарних плодів, щільною шкіркою та якісного товарного вигляду. У ягідних культур дефіцит кальцію може призвести до деформації плодів, їх розтріскування, що в свою чергу викликає виникнення гнилий. У яблук виникає така фізіологічна хвороба, як гірка ямчастість або підшкірна плямистість. Також можуть розвиватися сонячні опіки, та це може призвести до скловидності м'якуша. У винограду розтріскуються ягоди, що провокує сіру гниль. Також може розвинутися така хвороба, як всихання гребеня. У огірків виникає деформація плодів, відмирання зав'язі та точок росту. У картоплі – побуріння м'якуша та порожнистість бульб, а також розтріскування шкірочки. Пекінська капуста формує нещільну головку поганого товарного вигляду. Салат та капуста уражуються краєвим опіком листків. Але найголовніше, що вся продукція втрачає товарний вигляд, легкість та транспортабельність. Тому, щоб отримати якісний врожай транспортабельних плодів, проживлення рослин кальцієм слід подбати завчасно. До речі, у компанії Макош є добрива, які допоможуть вирішити ці питання. Посилання на продукти у описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Бажаємо вам щедрих врожаїв і нехай все буде Україна! Завжди ваш агроном 24/7.